9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Троє українських військових загинули, трьох поранено. Минулої доби російські окупанти відкривали вогонь понад 30 разів. Били з артилерії, мінометів та БМП. Найбільше обстрілів було напередодні ввечері на Маріупольському напрямку. Саме тоді військові зазнали втрат. Бойовики не припиняли вогонь. І сьогодні з опівночі вже зафіксовано 8 обстрілів. Не вщухає стрілянина в районі Ясинувацької розв'язки. Окупанти б'ють по українських військових, які утримують рубежі в Авдіївській промзоні. На позиціях бійців побували наші кореспонденти. Біля цієї зупинки на шляху до Ясинуватої уже давно не зупиняється громадський транспорт. Дорога всіяна осколками. Поруч поворот до Донецької фільтрувальної станції. Туди співробітники їдуть лише вдень і під час патрулювання місією ОБСЄ. Це єдині короткі проміжки часу, коли наші піхотинці можуть хоч якось зміцнити свої позиції. Ми мішки наверх викидували, виходить, це поки машини їдуть. Поки викидаємо. Тільки машини проїхали, там буквально пару секунд. Сразу никаємося, тому що лупять тільки так, тільки висунь голову. Не стісняються, працюють днем, працюють ПТРД, снайпер працює. Віктор показує запечену кров на землі. Тут від кулі ворожого снайпера загинув його товариш. Загиблому Русланові Баглику виповнилося 20 років. Він був на посту, спостерігав за противником. Виглянув, бліснув оптикою і сработав снайпер. Навіть не утром, а приблизно в такої пори, вже ближче 12-ті. Прошило голову, каску зняло. Кілька днів тому ввечері на цій і сусідніх позиціях нашим солдатам довелося ховатися від уже більш прицільного вогню. Бойовики фактично прямою наводкою розстрілювали їх снарядами 23-го калібру. Вчора був виїзд техніки зі сторони ДФС, ЗУ-23 виїжджала, вели провокаційний обстріл. Гранатометы работали тоже, стрелковое вооружение со стороны ДФС. То есть это зафиксировано камерами, все это четко видно. Стреляють вони не з самого підприємства, а попередньо виїжджають за його територію. ДФС, ну, вони від'їжджають на кілометр і відрабатують по нашим позиціям. Вона стріляла з одної точки, потім почала убігати і добила з другої точки. Проти цієї тактики російських найманців ховатися за соціальними об'єктами і житловими будинками мирних людей українські військові зізнаються, вони безсилі. Самі з ДФС стріляють і опять же відходять. Чому? Тому що роблять провокацію на вогонь для по ДФС. Ну як ми не стріляємо по ДФС. Чому? Тому що якщо почати стрільбу по ДФС, залишаться люди без води. Даніїл Снісар, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей. Новини телеканал Інтер. Двоє мирних жителів селища Залізне на Донеччині напередодні отримали поранення під час обстрілу бойовиків. Люди саме були в дворі приватного будинку, коли російські найманці відкрили вогонь із мінометів. У чоловіка поранена рука, жінці осколком травмувала спину. Із 1 липня на Донбасі має бути встановлено режим тиші. Такий результат учорашнього засідання тристоронньої контактної групи в Мінську. Переговори були вкрай складними, кажуть українські перемовники, адже російська сторона традиційно не визнає своєї участі у конфлікті і не бере на себе зобов'язані з припинення вогню. Українська ж сторона наполягала, щоб на період режиму тиші встановити зони безпеки на неконтрольованих ділянках кордону з Росією, як цього вимагають мінські домовленості. Але дійти згоди не вдалося, тож представники ОБСЄ не зможуть відстежувати рух російської військової техніки через кордон. Наступне засідання у Мінську заплановане на 11 липня. А вже сьогодні-завтра ситуацію на Сході мають обговорити на саміті Євросоюзу у Брюсселі. У Чернівцях напередодні зустріли бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Понад 8 місяців вони служили на Донбасі і, на щастя, без втрат повернулися додому. Як зустрічали героїв, бачили мої колеги. Свого чоловіка чернівчанка Марина Денисенко не бачила довгих 8 місяців. В минулому приватний підприємець. Він підписав контракт, щойно ситуація на Донбасі загострилася. Всі свята, всі дні народження, всі сімейні події, які відбулися разом з тим Новим роком, для нас це дуже велике свято. Все цього року тато бачив тільки з фото і з відео, які по можливості ми йому передавали. Але захищати країну також хтось повинен. І
Я думаю, що це наша сім'я має це перенести і... Ми справимось, ми сильні. На плацу цієї військової частини і сміх, і сльози радості. Подружжя кузиків у строю бійців виглядає свого сина. Для 26-річного солдата це вже четверта ротація. Я за ці 4 роки стільки сліз виплакала, що, мабуть, за все життя своє стільки не плакала. Я казала, що я кланяюсь і дякую всім українським матерям, не лише себе, так жалію, а всіх, всім, чиї сини побували в цьому АТО. Їх майже 500 військовослужбовців 80-ї окремо десантної штурмової бригади несли службу на території Луганської області. Бійці саме цього підрозділу боронили Луганський аеропорт, а у вересні 14-го разом із айдарівцями потрапили у засідку під Веселою Горою. І ми виконали саме головне завдання. Це на сьогоднішній день всі 100%. 8 місяців тому ми вибули в зону проведення АТО і 100% особового складу повернулися. Зустрічають військових і колишні побратими. Дуже багато з хлопцями пройшли і будуть це цінувати до кінця свого життя. То, що вони для мене зробили, то, що я з ними пережив. Військовим вручили нагороди та премії. Волонтери приготували також і свої подарунки. Дякую кожній родині. І дякую Богові, що всі повернулися. І молю Господа, аби ця ротація була останньою. Зараз військових чекає довгоочікувана відпустка. Уже в серпні почнуться бойові злагодження. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. Американський штат Огайо визнав Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. Про це повідомило посольство України у США на своїй сторінці у Фейсбуці. Відповідну прокламацію видали губернатор штату Джон Касич та віце-губернатор Марі Тейлор. Голодомор вже назвали геноцидом українського народу у 12 американських штатах. Через негоду в Україні знеструмлено 144 населених пункти. Потужний вітер вирував найбільше у Київській, Полтавській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. У самому Запоріжжі під час грози пошкодили високовольтну лінію. Без світла і частково без води залишилися понад 100 тисяч людей. У найближчі дні синоптики прогнозують вітер із дощем у більшості регіонів країни. У Рівному напередодні обирали запобіжний захід для винуватця аварії, в якій загинули четверо людей. За версією слідства, це водій легковика. Його машина ввечері в понеділок зіткнулася з маршруткою і вантажівкою біля міста Сарни. Що вирішив суд, розкажуть наші кореспонденти. Рівненський міський суд. Саме тут обирають запобіжний захід водієві легковика. За версією слідства, він є винуватцем аварії, яка забрала життя чотирьох людей. Це перехрестя на трасі Київ-Ковель-Ягодин, де і сталося ДТП. Він біля траси призупинився і потім різко почав рухатися. Маршрутка б'є його, викидає маршрутку мені на зустрічну. Він вдарається бустою маршруткою в мене. Після зіткнення з вантажівкою маршрутка перекинулася. Три людини загинули на місці, ще одна померла в реанімації. П'ятеро постраждалих досі у районній лікарні. Сам водій легковика не постраждав. Експертиза показала, він був тверезий. Це Дмитро Бриж, житель міста Сарни. На засіданні з обрання запобіжного заходу хлопець просить у родичів вибачення. Коли сталося дорожнє транспортне пригода, ще не зник з місця пришестя, допомагав, витягував. Я іскренно соболезнюю всім. І прошу суд дати мені пом'якшуючу міру. Підозрюваний з багатодітної сім'ї. Крім нього, у батьків ще 10 дітей. Раніше судимий не був. На суд прийшли друзі і родичі. Всі відгукуються про підозрюваного позитивно. У мого сина точно не було ніяких поганих намірів. Те, що він попав в цю ситуацію, я не можу зараз оправдувати свого сина. Ось, тому що це має вирішити слідство і має вирішити суд. Слідчі і прокурор наполягають тільки на арешті. Існують ризики
того, що підозрюваний Бриш буде переховуватися від органу досудового розслідування та суду, незаконно впливати на потерпілих та свідків. У результаті суд підтримав сторону обвинувачення. Дмитра Брижа відправили під варту на 2 місяці без права на внесення застави. За загибель 4 людей йому загрожує 12 років тюрми. Ксенія Барвіненко, Сніжана Сидорчук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівне. Сполучені Штати під час саміту з Росією не змінять свої позиції щодо анексії Криму. Про це заявив радник глави Білого Дому з нацбезпеки Джон Болтон. Місце і час проведення саміту Росія-США мають повідомити сьогодні. Це розповів помічник російського керманича Юрій Ушаков за підсумками зустрічі Путіна і Болтона. За його словами, для саміту обрали дуже зручне, як для Москви, так і для Вашингтона місце. І це буде третя країна. Теми зустрічі президентів – економічні зв'язки, ситуація в Сирії та Україні, а також втручання в американські вибори. 17 американських штатів подали до суду на Білий Дім за нелюдське та незаконне розлучення родин мігрантів. Вони мають намір оскаржити законність заборони на в'їзд для біженців. Раніше генпрокурор доручив притягати до відповідальності всіх дорослих, які намагаються потрапити до США нелегально, а їхніх дітей поміщати до так званих ізоляторів. Ця політика набула чинності з квітня. Відтоді в центрах для утримання опинилися понад 2000 дітей. Суд у Каліфорнії вже постановив, що родини потрібно воз'єднати протягом 30 днів. Президент Польщі Анджей Дуда підписав поправки до закону про Інститут національної пам'яті. Згідно з ними, скасовано положення про тюремне покарання за заяви про польську співучасть в нацистських злочинах під час Другої світової. Водночас залишилися чинними статті, що передбачають кримінальну відповідальність за заперечення так званих злочинів українських націоналістів проти поляків. Раніше США засудили цей документ, наголосивши, що він негативно впливає на свободу слова та наукові дослідження. У Франції мають намір відновити військову службу для 16-річних. Відповідний план уже подав уряд. Програма складатиметься з 2 етапів – місяць обов'язкового навчання громадянської культури та оборонний вишкіл протягом року. Повернення військової служби з 16 років – передвиборна обіцянка Еммануеля Макрона. У такий спосіб планують заохотити молодь до активнішої участі у житті нації. У Чилі влада серйозно взялася за фігури своїх громадян. Адже 2/3 чилійців мають надмірну вагу. Про небезпеку того чи іншого продукту покупців тепер інформують просто в супермаркетах. Як саме це роблять, дивіться. Хрусткі картопляні чіпси із виразним сирним смаком, шоколадні пластівці, які так добре смакують із холодним молоком, карамельне морозиво зі шматочками молочного шоколаду. Тепер усі ці смаколики у супермаркетах Чилі позначені чорною міткою. Наліпка вказує на вміст речовин, які призводять до ожиріння. Уряд Чилі б'є на сполох. Майже 70% жителів старших 15 років мають зайву вагу або страждають на ожиріння. Хоча ще 50 років тому основною харчовою проблемою серед чилійців було недоїдання. Кількість людей з надмірною вагою продовжує стабільно зростати. Тобто проблема ожиріння є ключовою для Міністерства охорони здоров'я. Адже вона спричинює хронічні захворювання, які є головною причиною смертності в Чилі. Наукові дослідження довели, зміна дизайну упаковки здатна впливати на харчову поведінку. Тому міністерство ініціювало розробку нових ярликів чорного кольору з позначкою «Alto-N» у перекладі «з високим вмістом». Вони застерігають покупців про перевищення у продуктах небезпечних для здоров'я показників, зокрема калорій, натрію, цукру або насичених жирів. Я думаю, це дуже хороший закон. Тепер людям буде простіше визначити, шкідливий цей продукт чи ні, і чи можна вживати його під час дієти. Звичайно, він не на 100% ефективний, адже люди й далі купують шкідливу їжу, вона ж така смачна. Я уникаю купувати продукти з надто великою кількістю ярликів. Купую ті, що мають найменший вміст цукру чи калорій. Утім, навіть якщо дорослих перевиховати вже не вийде, припускають ідеологи закону, є шанс, що чорний ярличок на упаковці стане сигналом для молоді і допоможе їй робити вибір на користь здорової їжі. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер.
Залізний кухар. У французькому ресторані працює робот-піцайоло. Машина опанувала всі тонкощі кулінарного мистецтва, робить корж ідеальної форми, змащує тонким шаром томатної пасти та викладає на нього необхідні інгредієнти. Загалом, за словом розробників, на приготування страви робот витрачає 4,5 хвилини. Перевага механічного кулінара – він може готувати кілька піц одночасно. Як не дивно, робот не вправніший за справжнього живого кухаря. Він готує піцу за 4 хвилини і 30 секунд. Однак має 3 руки, тож фактично, якщо піцайоло за годину може приготувати 40 піц, то робот аж 120. «Німі ночі» стартують сьогодні у Києві. Це фестиваль архівного кіно. Свої двері перед глядачами відчинить найбільший в Україні кіноархів – Національний центр Олександра Довженка. У програмі дві світові репрем'єри українських фільмів, які донедавна вважали втраченими, та дві унікальні стрічки, створені за участі українських кіномитців-емігрантів. Хто і як повертає їх на великий екран, розкаже Поліна Спасенко. У цих стінах друге життя уже отримали понад півсотні старих кінострічок. Особлива гордість реставраторів – «Земля Довженка», мультфільм «Козаки» та ретроспектива Кіри Муратової. Найбільший український кіноархів – Національний центр Олександра Довженка. Тут зберігаються понад 5 тисяч українських та зарубіжних фільмів. У цій лабораторії архівне кіно реанімують. Ось це характерна царапина, которая возникает на пленке из-за пыли или из-за капельки влаги. Я нажимаю, и он исчезает. Свіжа робота реставраторів – відновлений фільм «Людина і мавпа» 1930 року. Тогочасна критика зарахувала українську стрічку до кращих зразків науково-популярних фільмів. Його повернули центру Довженка із японського кіноархіву. Вот вопрос. Что делал в японском киноархиве фильм, снятый украинским режиссером в 30-м году? Вот в этом историческая ценность. У відреставрованому вигляді майже 90-річну стрічку сьогодні покажуть уперше. Всього на фестивалі архівного кіно «Німі ночі» цьогоріч представлять 9 фільмів початку минулого століття. Блок українських радянських фільмів, блок так званого репатріаційного кіно, ми їх називаємо так. Це фільми, створені за кордоном в Європі або в Америці за участю українських акторів, і блок світової класики. Іще одна репрем'єра – сатирична комедія «Свині завжди свині. Станція Пупки» 31-го року. Фільм зняв учень Леся Курбаса. Стрічку, що висміює бюрократизм і міщанство, довго вважали втраченою, допоки в 2015-му її не віднайшли у Федеральному архіві Німеччини. Усі фільми наново озвучили сучасні українські музиканти. Так, з подачі проєкту «Супремус» звучатиме американська стрічка «Вітер» 1928 року. Партитурі дуже багато елементів і околокласичних, і околоакадемічних, і ембієнт, і електроніка. З'являються якісь дуже необычні трактовки содержання фільму. У випадку з українською кінокласикою, яка в 20-ті роки майже вся була агітаційно-пропагандистська, нам йшлося також про те, щоб музиканти деконструювали цей пропагандистський меседж. Кінопокази «Німі ночі» триватимуть 3 дні в Києві та Одесі. Це єдиний фестиваль архівного кіно в Україні. Його проводять уже 8-й рік поспіль. Поліна Спасенко, Сергій Килимник, новини телеканал «Інтер». Як розвиватимуться події, вже опівдні розкаже Олексій Фадєєв. А у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.